Добрий вечір. Ми представляємо вам документальні факти про складнощі розслідування у Східній Україні. Вираз «false flag», що українською означає «під чужим прапором», це розвідувальний, політичний і військовий термін, який увійшов в ужиток з області мореплавання. Він позначає таємну операцію, найчастіше її проводять збройні сили або секретна служба і приписують непричетність до неї третій особі з метою приховати особистість і наміри самого ініціатора. Щоб не бути виявленим, призвідник діє під чужим прапором, а саме видаючи себе за третю особу, взагалі не причетно до цього. У зв'язку з кризою на Україні вже кілька тижнів тому був оприлюднений абсолютно секретний державний документ київського путчиського уряду, в якому даються вказівки до проведення false flag операції проти Росії. Головний редактор «Голосу Севастополя», якому була спрямована ця інформація, на питання Клягімао ТВ про достоверність джерела особисто засвідчив справжність документа. Про що йде тут мова? Згідно з документом, київський путчистський уряд наприкінці травня 2014-го дає Держприкордонслужбі вказівку інсценувати в Східній Україні зіткнення з проросійськими групами. Зброя для цього повинна була бути надана нібито з російських армійських запасів. Цю фіктивну операцію збиралися зняти на відео і надати Організації Об'єднаних Націй та Організації з безпеки і співробітництва в Європі, коротко ОБСЄ. Мета цієї операції – запобігання потенційної підтримки Східної України Росією, щоб беззахисне населення було знищене під час однієї короткої бліц-акції. У зв'язку з катастрофою малайзійського літака МН-17 виникає питання, чи є воно тією вищеназваною операцією під чужим прапором. Так як за повідомленнями ЗМІ, українські війська ведуть даний час подальший великий наступ у Східній Україні і взяли під свій контроль багато частин регіону, в якому розбився малайзійський літак. 29 липня в 8-годинних новинах СРФ-1 повідомило, що через нові військові дії з боку путчистського уряду розслідування авіакатастрофи продовжує залишатися неможливим. Ми нагадаємо про фіктивний відеозапис однієї зенітної станції, яка нібито була привезена з Росії, та проросійським населенням таємно повинна була бути повернена назад. Після цього через цькування в ЗМІ вина в цій авіакатастрофі лягла на Росію і Східну Україну. Але можливо, що ця таємно запланована false flag операція ще має бути. У будь-якому випадку варто оцінювати актуальні і майбутні події в Східній Україні з точки зору цього державного секретного документа. Сформуйте свою власну думку з приводу достовірності документа у взаємозв'язку з цими подіями. Ми будемо тримати вас в курсі. У додатку, текст секретного документа путчистського уряду, що став надбанням громадськості. Доброго вечора.